Вони назвали себе борцями-сепаратистами. Активісти ось уже кілька років, як фактично взяли на себе певні функції поліції та Служби безпеки України. Та власними силами намагаються шукати та по-своєму карати тих, хто несе проросійські ідеї та порушує закон. Однак і самі активісти, на переконання низки експертів, діють часто за межами закону. Володимир Хом'як – більше про діяльність активістів та їхню співпрацю з правоохоронцями. Обізвав українську мову фашистською і сказав, що підтримує Росію. Активно виступав на антимайдані, а тепер просуває антиукраїнські ідеї. Напав на директора Інституту національної пам'яті Володимира В'ятровича і уже готував інші провокації за російські гроші. Усі ці люди і досі спокійно гуляють на волі і відверто займаються проросійською пропагандою. Українське законодавство, схоже, їм зовсім не заважає. Деякі громадські активісти переконані, поліцейські та Служба безпеки не надто охоче слідкують за такими особами. Саме така пасивність із боку правоохоронців стала причиною того, що люди почали брати ситуацію у власні руки. Борці із сепаратистами – так себе називають активісти громадської організації «Січ», або ж як їх ще іменують «Січ-14». Активісти уже кілька років слідкують за проросійськими громадянами і проводять з ними профілактичні бесіди. Їхній лідер Євген Карась пригадує, як зустріли на вулиці палкого прихильника антимайдану Івана Проценка. Попри те, що революція гідності давно завершилася, про вчинки чоловіка активісти не забули. Ми його затримали, тримали, поки не приїхали там якісь різні збушники, розбиралися, кому його там передати. Там всі прибігли. Патрульна поліція, військові, звичайна поліція, вокзальна, туди всі зібрались, але ми його тримали, сказали, ну ми тобі інакше будемо опикувати, якщо ти будеш тікати. І таким чином його доставили уже в СБУ, яке його відпустило. Окрім того, активісти затримали хулігана, який у лютому цього року напав на директора Інституту національної пам'яті Володимира В'ятровича. Лідер Січі переконаний, що хуліган виконував замовлення з Росії. І аби такого більше не повторилося, довелося йому пояснити, що так робити не можна. Його тоді зустріли, кілька разів йому дали папиці, і він, в принципі, вибачився за все, що він робив. Тобто у нього там особливих тілесних пошкоджень немає, і так як людина розуміла, що все по справедливості, він навіть написав заяву в поліцію. Тут ідея насильства, воно може десь там протизаконне, а може це якби на рівні того, що це і самооборона була українського народу проти таких найманців. А буквально на днях активістів Січі вразив пост у Фейсбук від жительки Чернігова. Жінка написала, що на тамтешній виставці під назвою «Якби не війна», до неї підійшов чоловік і почав з криком заявляти, що він підтримує Росію, а українська мова, на його думку, мова фашистів. Вже за декілька днів після цього тому учаснику виставки було не до сміху. Коли з ним зустрілися активісти Січі, він одразу думку змінив. Судячи із слідів крові на обличчі, з ним не лише розмовляли. Вибачте, будь ласка, такого більш не півториться. Тому що за мною провели бесіду, і я був неправий. Вибачте, будь ласка. Фахівці кажуть, що із так званими сепаратистами потрібно боротися. Але ж методи активістів із Січі не схвалюють. Кажуть, це легко можна розцінити як порушення закону. Я, в принципі, розумію їхню мотивацію, але водночас вони повинні зрозуміти, що їхня мотивація з точки зору закону не має жодного значення. Тому як тільки вони виходять за межі закону і порушують цей закон, ну то їх треба притягати до відповідальності. Окрім того, експерти звертають увагу на один важливий аргумент. В Кримінальному кодексі немає жодного слова про те, що не можна вголос висловлювати свої політичні погляди чи громадянську позицію. Вказують, що усна заява аж ніяк не може бути причиною для покарання. Якщо я говорю комусь, що я вважаю, що Київ должен відділитися від України, то это мое личное мнение, за которое я по закону и Конституции Украины не могу нести уголовную ответственность. Активісти Січі запевняють, що закон не переступають. Кажуть, що силу застосовують в крайніх випадках і практично завжди передають затриманих правоохоронним органам. До того ж, начебто не чіпають тих, хто свої антиукраїнські погляди не оголошує публічно. Якщо ти сепаратист, або ти сепаратист, ти ватник, але ти знаходишся там в мирному Києві, там в мирному Львові, Черкасах, Дніпрі, Харкові. Якщо ти поводиш себе тихо, сиди собі, працюй там і так далі, тому що, звичайно, там поглядів людей безліч політичних. Але якщо ти публічно починаєш агітувати за Росію, там і так далі проти України, то мають бути санкції від кримінальних до народних. Фахівці наголошують, громадська організація «Січ» не єдина в своєму роді. Таких уже більше десятка. І всі вони борються із прихильниками руського міра не просто так. Вважають, що причина в недовірі до правоохоронної системи. Мовляв, українці не відчувають себе захищеними, тому доводиться самим
самим себе захищати. Ті люди, які продають Україну російському окупанту, звичайно, що якщо держава цього не робить, це мусить зробити хтось з молодих людей, хтось з досвідчених людей. Поки цим не займається СБУ, поки цим не займається МВС, поки у нас лунають вибухи в центрі Києва і не ведеться цієї роботи, то звичайно, що це фактично люди намагаються захистити себе і свою державу тут всередині. Разом з тим існує небезпека, що такі громадські організації почнуть використовувати ті, у кого є гроші та влада. Таке припущення у фахівців виникло не випадково. Пояснюю, що це світова практика. В країні, де є військовий конфлікт, неодмінно з'являються такі от організації. Спочатку вони намагаються захистити незалежність, а потім перетворюються в звичайні кримінальні угрупування і за гроші виконують чужі замовлення. Аби це не повторилося в Україні, правоохоронні органи неодмінно мають привертати до діяльності активістів особливу увагу і, коли потрібно, незалежно від політичних поглядів, притягувати порушників до відповідальності. Використовується в тому числі як засіб для тиску на політичних опонентів, на економічних опонентів, для з'ясування економічних стосунків. Це перший момент. Другий момент, що дійсно також, можливо, вони відчувають слабкість правоохоронців в Україні. Вони відчувають дуже низький рівень довіри українського суспільства до правоохоронних органів. Такі організації, як показує вивчення світового досвіду, і українського в тому числі, просто перенасичені агентурою. Тобто там є агентура правоохоронних органів, Служби безпеки, або мусить там бути. Ну, якщо її там нема, то в мене виникає запитання взагалі, а чим же займаються тоді наші правоохоронні органи, якщо вони не займаються одною з ключової роботи своєї, це агентурною мережу не розбудовують.